Париж та крупні міста Франції лихоманить. Ось уже два тижні люди протестують проти ініційованої урядом Еммануеля Макрона пенсійної реформи. Згідно ініціатив, скасовують дострокову можливість для деяких категорій працівників виходити на пенсію у 50 років, а розмір пенсійних виплат буде нараховуватись по бальній системі, аби стимулювати людей працювати якомога довше. Ініціативи мають зменшити навантаження на пенсійну систему та частково вирішити проблему браку кваліфікованого персоналу. Але людям ці ідеї не сподобались. Воно й не дивно. Хто хоче працювати більше, а отримувати менше? Обурені вийшли на вулиці. У минулий вівторок відбулася наймасштабніша акція за два тижні протестів. Як стверджує профспілка «Загальна конфедерація праці», у Парижі на протести вийшли 350 тисяч протестувальників і майже 2 мільйони по всій країні. У столиці Франції мітинги спричинили транспортний колапс, не працювало метро, скасували більшість приміських поїздів. На вулицях Парижа відбулися запеклі сутички між демонстрантами та поліцією. Але як так сталося, що благополучна багата Франція раз за разом потрапляє у вир невдоволення та протестів? Відповідь проста – це популізм. Економіка як світова, так і окремо взятих держав схожа на маятник. Бувають хороші часи, бувають погані. Коли справи йдуть добре, країна розвивається, то політики, аби втриматись при владі на черговий термін, не можуть втриматися від спокуси і підкидають виборцям якісь пряники у вигляді пільг, субсидій чи підвищення чогось. І кожна наступна влада намагається перевершити попередню у своїх щедротах. Фактично, те, що заробляє держава, пускається не на подачу, дальший розвиток країни, а просто проїдається. І врешті-решт зростання закінчується. Маятник починає рухатись у зворотній бік. Якийсь час цього не відчувається, бо за інерцією здається, що все добре. Але коли проблеми стають очевидними, маятник не зупинити. Він на повній швидкості тягне країну на дно. Тому й доводиться йти на непопулярні кроки, аби не втратити усе. А люди швидко звикають до хорошого. Вони не хочуть відмовлятися від вже звичних пільг та субсидій і протестують. І Франція тут не виключення. От взяти приміром ситуацію в Україні з комунальними послугами. Здається, тільки лінивий не сказав, які ж платіжки стали непідйомними і як вони ненавидять за це владу. Але це прямий наслідок того, що десятиліттями політики боялися встановлювати для населення реальні ціни за спожиті газ, воду і так далі. Різницю покривали за рахунок бюджету, а дірку в бюджеті закривали кредитами. Тобто політики однією рукою нам давали дешеві комунальні послуги, а іншою забирали із бюджетних зарплат, пенсій та стипендій. А коли на Україну напала Росія, скарбниця виявилась розкраденою Януковичем та його поплічниками, а економіка рухнула. Вже новій владі довелося йти на непопулярні кроки та приймати всі прокльони. Тому наступного разу, коли почуєте солодкі обіцянки, що вам дадуть усе і вам за це нічого не буде, не вірте. Популізм надто дорого коштує для кожного з нас. Yeah.